День Національної гвардії відзначають сьогодні в Україні. З чим ми вітаємо наших захисників? І зараз до нашого ефіру долучається Ігор Клименко, міністр внутрішніх справ України. Пане міністр, я вас вітаю в нашому ефірі. Слава Україні! Героям слава! Вітаю вас! Пане міністр, ну от, власне, хочу почати нашу розмову з привітання. Тому що сьогодні День Національної гвардії України. Я вітаю вас і всіх наших нацгвардійців, які оборонять Україну. А розкажіть нам, будь ласка, яка взагалі роль Національної гвардії України в війні? Ну, по-перше, сьогодні дійсно День Національної гвардії України, і ми його розпочали з шанування пам'яті тих військовослужбовців Національної гвардії, які поклали своє життя, захищаючи нашу країну. На даний момент ми знаходимося в одній з військових частин Національної гвардії України, яка приймала та приймає безпосередню участь в бойових діях. І ми сьогодні відзначили нагородами кожного військовослужбовця, які відповідно до указу президента України були удостоєні орденів та медалей. Взагалі Національна гвардія України разом з силами оборони несе свою службу на всіх рубежах, фронтових рубежах нашої країни. На жаль, ми маємо втрати, але героїчний настрій і героїзм кожного нашого військовослужбовця Національної гвардії, і починаючи з 2014 року і вже в час широкомасштабного вторгнення Росії на територію нашої держави, починаючи з Гостомеля, починаючи з Донеччини, Харківщини, це все роль і підготовка і вклад в перемогу бійців Національної гвардії України. Харківська область, вони захищали Харківську область і гнали ворога з Харківської області під час контрнаступу. Луганський напрямок, Рубіжне, Донецький напрямок, Солідар, Бахмут, Херсонський напрямок, Запорізький напрямок, скрізь несуть службу військовослужбовці Національної гвардії України. І я пишаюся, як міністр внутрішніх справ, кожним нашим бійцем. Я схиляю голову перед пам'яттю кожного бійця, який загинув під час цієї війни. Пане Ігорю, лави нацгвардійців поповнюються, власне, за рахунок, в тому числі, і гвардії наступу. Розкажіть, будь ласка, детальніше про підготовку цих штурмових бригад. Як ми вже говорили, що костяк цих бригад складають саме підготовлені бійці, які пройшли горнило бойових дій. І, зокрема, ми зараз знаходимося в одній з таких частин, де бійці проходять відновлення після запеклих боїв. Якраз кулак цих бійців буде складати серце одного з підрозділів бригад гвардії наступу. Підготовка йде по заплановому графіку. Я кілька днів інспектую підрозділи не тільки Національної гвардії, а й інших підрозділів, які входять в склад Міністерства внутрішніх справ. І можу одне сказати, що моральний дух і підготовка наших бійців є запорукою наших майбутніх успіхів на фронті, наших майбутніх успіхів при наступі. Ну, от ви кажете, що ви інспектуєте, я знаю, що ви їздите і перевіряєте все це регулярно. А як ви взагалі оцінюєте вишкіл? Наскільки от рівень українського вишкілу високий? Щоденна підготовка, заняття продовжується мінімум по 10 годин. Інструктори, які були підготовлені, працюють з особового складу практично щодобово. І на протязі всієї доби навчання проходять як вдень, так і вночі, як із залученням безпілотної авіації, так і з залученням тяжкої техніки. Тобто наші бійці мають вміти не тільки стріляти з автомату, мають використовувати більш важке озброєння, з яким ми потім підемо в наступ. Тому кожен боєць, на мою думку, готовий на сьогоднішній день до наказів своїх командирів щодо виконання бойових завдань. От ви кажете, що все-таки навчання, вони дуже складні. А чи є таке, що хтось все-таки от на якомусь етапі не проходить? Чи все-таки підтягуєте абсолютно всіх? Ну, звичайно, це людський фактор. Хтось приходить в гвардію наступу,
і відчуває за тиждень, за два тижні, що він не готовий і не зможе приймати участь в бойових діях. Ми розуміємо цих людей, краще ми зараз цих людей відсіємо і наберемо нових, чим така похибка в нас буде під час бойових дій, яка буде стояти і вартувати життя та здоров'я наших бійців. Тому ми досить ретельно відносимось як до відбору, до підготовки, так і до людського фактору, який проявляється під час цих навчань. Але у нас командири достатньо досвідчені. Командири, як правило, пройшли бойові дії з 14-го року, з 22-го року, з 24 лютого. Всі знаходились в зоні бойових дій, тому вже знають свій особовий склад і знають, як згуртувати свої колективи. Тому перша увага звертається саме на моральний, на морально-психологічний стан кожного воїна. Тому що кожен воїн є достатньо важливим камінчиком в кожному колективі, військовому колективі, в даному випадку Національної гвардії України. Пане Ігорю, а чи триває ще набір до штурмових бригад, і чи є от бажаючі ще долучитися? Тільки, будь ласка, коротко, у нас менше хвилинки залишилося. Так, звичайно, бажаючі є, і набір триває, тому що ви вже відповіли на це питання. Ми постійно проводимо відбір особового складу, навіть той, який вже попав в склад підрозділів. Цей особовий склад може бути переведені в інші підрозділи, наприклад, по їх бажанню. Тому ми будемо і далі всіх добровольців раді бачити в рядах нашої гвардії наступу. Пане Ігорю, я вам дуже вдячний за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Ще раз вітаю вас зі святом і всіх нас, гвардійців, за їх службу і за їх відданість країні. Гарного вам дня. Дякую. Це був Ігор Клименко, міністр внутрішніх справ України.